Мистецтво, що перетворює смерть на життя. У Дніпропетровську відкрилася виставка незвичайних ікон. Вони написані на ящиках з-під зброї. Художник Олександр Клименко вважає, що дерево з військових скринь якнайліпше для творчих експериментів. Адже для роботи потрібна не свіжа деревина, а стара. Ящикам з-під боєприпасів, які їм привозять із фронту вояки, іноді понад півстоліття. Дві шпуги, от ласточкін хвіст, от вона така от проста класична дошка для написання ікон. Це кришка з набоїв, доки привезена з оця ось привезена з Піски. Художник розповідає, коли вперше взяв ці дошки до рук, немов відчув запах гару і пороху. Він вирішив це змінити. Нині з ящиків, де зберігали набої чи гранати, проникливо дивляться очі святих. Цікаво, наприклад, сумістити там тисячолітнє, те, що було тисячу років тому, таку дуже автентичну, таку візантійську, давньоруську ікону, і, скажімо, те, що зараз присутнє там на Донбасі, так? Тобто сумістити якусь таку глибоку духовність і, можливо, зовсім бездуховні речі, як ящики війни. Одну зі своїх робіт Георгій Переможець художники подарували бійцям полку «Дніпро-1». Эту икону обязательно передадим ребятам в зону АТО, и она будет их оберегать. Свої витвори іконописці вже возили на виставку до Європи, вторгували 700 тисяч гривень, гроші передали на передову на потреби мобільного добровільчого шпиталю імені Пирогова.